Перший гол у ворота Ниви забив гравець Калуша Роман Лебідь на 36-й хвилині. З рахунком 0-1 на користь Калуша завершився перший тайм. У другому таймі тернополяни пропустили ще один гол. На 79-й хвилині забив Андрій Ременюк. Третій гол гравці Калуша забили з пенальті. Його виконав Данило Книш на 58-й хвилині матчу. Тренер Ниви Василь Малик, який 2 роки тому тренував сьогоднішніх суперників тернополян Калуш, гру прокоментував так. По першому таймі нам забракло швидкості і агресивності. Ми підстроїлись під суперника, під такий тягучий футбол. А в другому таймі, коли після пропущеного вже розкрилися, побігли вирівнювати, пропустили 2 контратаки, вони нас якраз і опустили на землю. Тренер футбольного клубу «Калуш» Степан Матвіїв прокоментував перемогу своєї команди. Хлопці подарили мені і самі собі, і мій подарок. Задоволений тими діями, які ми домовлялися перед на установці за ті дні. Працюю буквально 2 дні. Звичайно, все за 2 дні ще не зробили, бо навіть, ще, чесно, не знаю прізвища всіх футболістів та імен. Але я думаю, що футбольна мова для всіх одинакова. Я думаю, що вони зрозуміли ті вимоги, які я перед ними ставив.